Чи можливо виглядати в наш час молодше на 5-10 років свого віку? Я думаю, звичайно, можливо, особливо, якщо у вас є можливість користуватись сучасною косметологією. Але якщо нема такої можливості, що робити? Розберемо в цьому відео, як добре виглядати у своєму віці. Бо наша ціль – це не зовнішній вигляд, а здоров'я. Мені часто кажуть, що я виглядаю молодше свого віку. Я завжди відповідаю, що це дивлячись, з ким порівняти. Бо якщо, звісно, жінка користується сучасною косметологією, робить там собі уколи краси, використовує апарати сучасні, то, я думаю, я буду виглядати гірше, ніж вона. В мене є всі звичайні ознаки старіння, так як і у кожної жінки. Ось можете побачити заломи на обличчі, ось тут біля носа, оця складочка, ось морщинки, трохи є морщинки навколо очей. Ну, я не знаю, ось трошки брилі з'являються. Потім розповім, як я з цим всім борюся. І шия така собі не дуже мені подобається. Можливо, я також почну колись використовувати ці всі косметологічні процедури. Але я хочу сказати, що я ще жодного разу не була у косметолога. І десь до 40 років я зовсім не використовувала ніякі креми для обличчя. Не знаю, може мені пощастило з генетикою, але скажу, що, наприклад, моя мама у такому віці, як я, вже виглядала набагато старшою. У мене на обличчі все своє, натуральне, губи не наколоті, брови без татуажу, тільки трошки я підфарбовую або тінями, або карандашем. Свої вії, свої брови, трошки підфарбовуюсь. Зараз у мене на обличчі є тональний крем, щоб згладити якісь нерівності. І все, що я використовую для обличчя. В цьому відео розберемо, чому одні жінки виглядають молодшими, інші старшими, що на це впливає. Я буду ділитись своїм досвідом, своїм баченням. А ви вже в коментарях напишете, чи згодні ви зі мною, може у вас щось є, те, чому я можу навчитися. Буду рада, якщо ви поділитесь зі мною таким досвідом своїм. Перше, що, на мій погляд, впливає на зовнішність, це робота мозку. Я думаю, що ви, напевно, здивовані, чому це так. Це я так спостерігаю, ось, наприклад, вчителі. У мене 2 дітей вчилися в нашій тут школі, і я спостерігала, як виглядають вчителі. Вони виглядають дуже гарно, можу сказати. Мозку потрібно працювати. Хтось вчить мови, хтось вчиться програмуванню. У кожного різні захоплення. Наприклад, я з молодості захоплювалася астрологією. Хто думає, що це таке, всяка ерунда, то він просто ніколи з цим не стикався. Ось мені було чомусь цікаво це все, і я вивчала сама там по книжкам, старалася навчитися, як це складати той гороскоп. Раніше ж не було цих комп'ютерних програм різних, а я вже так докопувалась до цього всього. А потім там дуже сильно працює мозок, бо ти повинен ці символічні значення планет чи знаків поєднувати з якимись реальними гороскопами, з реальними подіями. Це в тебе все в голові, цей синтез повинен працювати. А потім я захопилася створенням відео. Хто колись створював хоч якесь відео, той знає, що це неймовірна праця. Ти освоюєш зразу дуже багато професій. Ти і оператор, ти режисер, ти актор, ти монтажер, ти звукооператор. І це ж повинно все так бути, що ти вивчаєш всі сучасні програми, наприклад, для монтажу. Ти вчишся правильно знімати.
У мене не було вчителів, це все я вчилася така самоучка на чихся відео, дивлюся, ага, тут знято ось так, таким кадром, тут знято ось таким кадром, це так ось змонтовано. І так я собі вчилась на чихся там, в відеороликах. Друге, що впливає на зовнішність, це спосіб життя. Це якісь погані звички, які у нас у всіх є, і в мене також вони є. Дуже старить це вживання і алкоголю, і паління. Що можу сказати про себе? Алкоголь в моєму житті іноді присутній, а я не палю. Це вже плюс є, як для мене. Хоча по молодості то також грішила на це. Ну, потім, слава Богу, позбулася цієї поганої звички. Третє – це організація свого дня. Я помітила, що дуже важливо прокидатись вранці, там, хто у котрі прокидається, у кожного свій час, бо ми ж всі по-різному лягаємо спати. Ну, наприклад, я прокидаюсь десь о 6:30. Треба обов'язково зробити руханку. Я роблю лімфодренажну руханку, це так останній час. Стараюсь ось ці останні роки робити вранці руханку. У мене ще не дуже висохло волосся, але хочу показати свою ранкову руханку не повністю, а так основні вправи. Це такі більше лімфодренажні вправи. Ну, ви багато чого бачите там через TikTok, через Instagram, мабуть, а може і в Ютубі. У мене є на каналі Ольга Астра тренування, завдяки якому я схудла на 15 кілограмів. А цю ранкову руханку стараюсь робити кожного дня. Зараз покажу ці вправи, але це ж не всі, такі основні. Починаю завжди з шиї. Ну, не буду показувати ці всякі рухи, там, щоб це все зігріти, там, плечами. Після цього всього роблю прыжки. Значить, це ось такі 60 прыжків роблю, і потім ще ось такі. І обов'язково додаю руками. Потім роблю ось такі присяди після цих прыжочків. Руки ось так стискаю, і воно виглядає ось так. Раз. Ця вправа йде, вона розкриває плечі, підтягує оцю ось зону шиї. Роблю так 40 присідів. Так. Це у мене такі основні. Знову роблю ось такі прыжочки по 60 разів. Так. І ще одна така вправа. Стаю на носочки, тут не дуже видно, піднімаю ось так руки. Також добре воно і на ноги, і на плечі, і підтягує обличчя. Після цього можна зробити такі тряски. Це також розганяє лімфу. Ну і ще можна робити ось такі прыжочки. Вони як і на талію йдуть. Так що використовуйте, думаю, вам вони згодяться. Бачите, яка в мене зараз фігура. У мене завжди ось так виділена талія. І бачите, трохи є ось тут в області пупочка жирочок. З ним останнім часом борюсь з допомогою ось такого масажера. Так, мені не дуже зручно, щоб знімати і робити масаж. Ну, ось такими рухами масажую. Я тренуюсь вдома, але ось ця область біля пупочка, вона не дуже задіюється якось. Ось бачите, отут от видно, що тут прес є.
А тут це все ще ось трохи шкіра якось почала провисати. Ну, ось такими рухами це все масажуємо. Бачите, вже робиться таке, можна отак, вверх-вниз. Потім можна пощіпати, продовжити просто рукою щось зробити для ефективності. Ну, також ось оці місця проробляю. Звісно, не через лосіни. Ну, не буду вже показувати. Так багато еротики. Можна ось так швидше. Хто як може. Мені не дуже зручно лівою рукою. Це, я думаю, гарно впливає на зовнішній вигляд і трошки запускає лімфатичну систему, щоб ці отечність, ця, що в нас за ніч з'явилася на лиці, щоб вона трохи сходила. Потім сніданок, звісно, йду на роботу. Після роботи роблю всі свої справи, які мені треба там вдома. І ще іноді у мене вистачає час, щоб знімати відео. Ну і буває, включаю в свій день тренування, не кожного дня, але хоча б там 2-3 рази на тиждень стараюся, щоб у мене було таке домашнє тренування. Дуже важливо ходити пішки, якщо у вас є така можливість, також стараюсь ходити пішки. Якщо у мене немає тренування, і я такий день буває, що там вихідний, я не виходила нікуди з квартири, я стараюсь просто вийти на стадіон, там походити. Вечеряю я десь о 6-7 вечора, і після цього вже не їм. Тренуватись я почала десь з 25 років. Не регулярно, а так, напливами, можна сказати. Так хожу, то ходила на групові тренування, то, бувало, ходила до тренажерної зали, а зараз просто тренуюсь вдома. Десь після 45 років я вже почала трохи доглядати за шкірою обличчя. Що використовую? Покажу вам ці засоби, що я використовую вранці, що використовую ввечері. Ось так я виглядаю вранці. Перше, чим користуюсь для свого обличчя, це ось такий стартер. 3 секунди, це з корейської косметики. Він уже в мене майже пустий, не знаю, якщо ще щось видавлю на сьогодні. Так, ще трошки є. Просто ось так наношу його. Він як сиворотка працює і як тонік. Просто коли умився, то обличчя так трошки стягнуте, а коли його наносиш, воно робиться більш таким, ну як м'якеньким шкіра робиться. Так. Бачите, цей в мене вже закінчився. Зараз покажу, які я купила знову. Ось це вже повна бутилочка, бо ось такого не знайшла. Ось такі купила у Єві, можна його замовити, а можна через інтернет. Ну, це ж за доставку платити, а так ось він є. Потім після цього наношу крем. Зараз покажу, яка фірма. Я беру рандомно з ліфтинг-ефектом. Ну, тут ще йде захист від цих сонячних променів. Влітку він не буде дуже ефективний, або ще потрібно наносити якийсь більш сильніший захист. А поки що взимку користуюсь таким. Просто наношу так. Так, не знаю, хто як, я не косметолог. Хто як нанесла, так і є. А з вечора наношу вечірній крем, потім покажу який. Ну, ще й, звісно, навколо очей тут можна якісь використовувати. Я покажу, які в мене. Це і все, що я використовую зранку для обличчя. На шию можна цей же крем нанести, а можна, в мене там є з колагеном, цей з пептидами написано. Це нічний крем, який я використовую.
Ось, бачите, вже практично закінчився. І це я вже купувала до цього один раз. Це вже друге моє замовлення. Потім у мене є ось така ще серія. Тут і крем для очей, і це просто універсальний для обличчя, там шиї можна використовувати. Ось така сиворотка йде в місті з цим кремом. Під очі оцей крем користуюсь. А також ще з цієї серії ось такі під очі. Це, мені здається, покраще. Нещодавно почала використовувати ось така сиворотка з ретинолом. Я її не кожного дня використовую, але так один раз в 2-3 дні. Масло для волосся. Це коли помию голову, то волоси плутаються, то ось використовую на кінчики волосся ось такі масла. Це також нерегулярно. У мене таке буває, що я періодично це все. Вранці стараюсь кожен день наносити ці всі засоби, а ввечері не завжди. Четверте, що можу сказати, це обов'язково, щоб гарно виглядати, треба позитивний настрой на життя. Це посміхатись, хоч тобі зовсім, може, і не хочеться посміхатись. Як сам себе налаштуєш, так в тебе день і пройде. Деякі мої друзі мені кажуть, що моє життя схоже на безкінечний круїз. Це так тільки виглядає зі сторони. Бо я ж знімаю тревел-контент і, звісно, мені для цього треба подорожувати. Буває, що мені й не хочеться в подорож. Але так складаються життєві обставини, що я виїжджаю деколи. В звичайному житті я ходжу кожного дня, як і всі, на роботу. Я дружина, мама 2 дорослих дітей. І в мене навіть вже є онучка, який 4-й рік, ось буде 4 у квітні, Міланія. Буває, її показую також у себе на каналі. У мене було нелегке життя. Дитинство без батька, бідність, зневіра в себе. Були важкі втрати, які я ще досі не пережила, вчинки, які я вже не можу змінити, і за що себе корю. Але, незважаючи на це, я кожного дня заставляю себе піднятись, зробити руханку, провести правильно свій день, поробити всі справи, які мені потрібно зробити, ще й зняти відео. Стараюсь посміхатись і просто жити. І цього ж і бажаю і вам.